Із вантажника в секс-символи. Зіркам серіалу «Школа» Олександр Петренко розповів, як змінилося його життя після теледебюту. Недитячі пристрасті на прем'єрі «Стрічки для дорослих» далі. «16+» у Києві презентують заключну частину еротичної кіноісторії «50 відтінків сірого». Роздивимось гостей пікантної прем'єри. Вітаємо зірок серіалу «Школа». Після виходу буквально кількох перших серій на вас, молодих людей, звалилася, ну, будемо чесні, шалена популярність. Взагалі, як воно? Звичайно, це дуже круто, тому що ще нещодавно я дивився, як відома ведуча Катя Осадча бере інтерв'ю у визначних людей, а зараз я простий хлопець і відповідаю вам на запитання. Як змінилося ваше життя за ці кілька тижнів? Я вчора буквально в перший раз зайшов в метро і відчув, що мені, щоб проїхатись на громадському транспорті, треба хвилин 40 витратити на те, щоб сфотографуватися з іншими людьми. Вже, можливо, дізналися, де ви живете, чекають під під'їздом. Так, вже й дізналися, я не розумію, правда, яким чином, але вже буває під під'їздом вже багато збирається дівчат, які хочуть мені щось сказати. Номер телефону дізналися? Ні, номер телефону, дякувати Богу, ще не дізналися. Як вам виказують прихильність? Був один хлопець на фан-зустрічі, який приїхав з Миколаєва 450 кілометрів заради того, щоб побачити мене і подарував мені розу. Це було надзвичайно романтично. Чим ви займаєтеся, окрім зйомок в серіалі «Школа»? Я вже навчався в цій сфері, в Київському національному університеті культури та мистецтв, на факультеті кіно та телебачення, тому я не випадково в цій сфері. І навчався я на журналіста. Заробляв чим міг, знаєте, і організатор масових свят я був, і моделінг, звичайно. Бувало, і на спорті заробляв, розгружав вагони і таке інше. А взагалі до цього 8 років займалася на театральній студії, а тепер вступила також на журналіста, як і Саша, перший курс. На знімальному майданчику почали організовуватися пари. І сьогодні ваша дівчина не поруч з вами, але вона також акторка серіалу «Школа». Так, так. Її не вистачає мені зараз, вона, на жаль, в місті Дніпрі, але я її чекаю, і так у нас склалися відносини, що ми і в житті стали разом. Чи у вас не зав'язалися ні з ким стосунки на майданчику серіалу? Ну, спочатку я думала, що, можливо, в мене щось зав'яжеться, але зрозуміла, що краще дружити. Давай поговоримо про секс. На звабливій кінопрем'єрі ведуча шоу для дорослих Юлія Бортник. Чому ти не слухаєшся? Моя неслухняна. Ви – ведуча програми «Давай поговоримо про секс». Ну, звичайно, де, як не на цій пікантній прем'єрі можна зустріти ведучу такої програми. Секс я люблю, я думаю, що всі здорові жінки нашої країни його люблять. І не треба казати, що це не так, бо це так. Всім мамам цікаво, як з дітьми говорити про секс. І ви точно знаєте, як своїм дітям розказати, що таке секс, звідки беруться діти. Я вам більше того скажу, я наполягаю, щоб люди починали сексуальне виховання дітей з маличку, тому що наше покоління, воно через те й дивується і радіє фільму «50 відтінків сірого», бо хоч десь це можна побачити. Якби нас виховували і казали нам, що це нормально, для нас не був би цей плід забороненим і таким смачним і цікавим, може, не було б стільки збочинців. Як ви зі своїми дітьми говорите про секс? Сином я починала поступово, зараз йому 8 років. Треба відповідати на ті питання, які ставить дитина. Тобто, якщо він питає, чим відрізняється дівчинка від хлопчика, то треба йому пояснювати. Я дуже прошу називати речі своїми іменами, а не огірочками. Там. Це така ж частина тіла, як і рука, і нога. І моя дитина єдина не сміється в класі, коли там кажуть сосиска або яєчко. Йому не смішно, бо він знає, що це їжа. А те, що називається інакше, то він знає, як це називається. Ну, а потім ми до сексу ми дійшли, коли він спитав,
просто в лоба. Я стояла, нарізала щось, салат якийсь. Він позаду сидів і каже: мама, а секс – це коли люди роздягаються до білизни і лягають в ліжко і починають цілуватися? Я сказала: так, але білизну вони теж знімають. На цьому поки ми припинили. Так, зважаючи на вашу професію, чи коли вас люди, звичайні, пересічні громадяни, зустрічають на вулицях, чи питають вас поради? Тому що питання є абсолютно у кожного. Мене питають, як завагітніти, в якій позі краще. А якщо я надіну таку білизну, чи не здамся я занадто розпутною? І це все може відбуватися там в туалеті якогось торгового центру. Тобто це абсолютно нормально, і я намагаюся якось, ну покажіть, яка білизна, ну що. Я не відмовляю людям, я розумію, ну якщо вже припікло і вони питають, ну і треба допомогти. Хто як не я? Кохання зітхання. На еротичній кінопрем'єрі «Зіркові подружжя» Олександр Скічко і Єлизавета Юрошева та Альоша і Тарас Тополя. Що? Родину Альоші і Тараса Тополі привело на пікантну прем'єру. Те, що цей фільм пікантний, ну, я дізнаюся вперше. Тобто попередні дві частини цієї кіносаги ви не бачили? Бачили. У нас двоє дітей. Наші дві частини постійно дві нас займають. Дві частини нашої кіносаги хочуть спати о 9 вечора. І прокидаються о 5 там серед ночі і так далі. Короткий пересказ перших двох частин. Я книжку першу читала. Різноманітні види сексу. Батоги, наручники, все про БДСМ. Я вже збуджуюся. Що з цього пробувала ваша родина? Ну, я не буду. Вона соромиться, зашарілася. Насправді, я не буду говорити в деталях, але ми вільні в своїх стосунках і багато експериментуємо. Батогів не було. Якось, ти знаєш, не було не тому, що боїмося, мабуть, тому що якось, ну, поки що нам не потрібно таких гострих ще відчуттів. Ви родина, яка експериментує. Ви це робите у межах країни? Чи, можливо, задля цих експериментів виїжджаєте кудись за кордон? Ну, коли ми вилітаємо за кордон, ми там так само експериментуємо. Ми робили це і в Нью-Йорку, робили і в Жашкові. Можна я буду в інтерв'ю цьому мовчати? Чи траплялося вам вдвох бувати в секс-шопі? Ні, до речі. Вдвох ще не траплялося. Я так розумію, що тобі одному траплялося бувати в секс-шопі. Ну, не тільки мені. Дивитися ви дорослі фільми вдвох. Справа в тому, що я сприймаю це як якийсь певний допінг. Да? От порнофільми – це те, що допомагає збудитись. А мені, наприклад, не треба біля неї нічого, ніякої допомоги. Я все прекрасно і так.